Японія. Країна, де понад 6 тисяч островів. Тут технології – це не показник прогресу, це частина повсякденного життя. У цю подорож я прилетів не сам. Ми прилетіли знімати весілля. Але між зйомками залишився час, і саме він зробив цю подорож особливою. Бедростабілізація гарна. Я вдячний Вовки Козубському за можливість бути частиною цієї історії. Хоча, якщо чесно, ця поїздка могла не відбутися. Ідемо в літак. Наш рейс затримав. Спочатку просто очікування, потім стало зрозуміло. На борту конфлікт. Екіпаж намагався владнати ситуацію. В якийсь момент емоції вийшли з-під контролю. Довелось викликати поліцію. Все добре, але ми маємо пересадку в Пекіні і час скорочується на то все. Я не знаю, як то все буде, але поки надіємось на краще. І лише коли учасників конфлікту вивели з літака, салон вибухнув оплесками. Наша пересадка все-таки буде. Ми знайшли свій гейт. Все вчасно. Погода в Пекіні сонячна, дуже приємно. Для подорожі до Японії потрібна віза. Я відкрив її заздалегідь. Після довгого і непростого перельоту нас зустрів водій таксі. Спокійний, усміхнений. І саме тоді я зрозумів, інколи перше враження про країну створює одна людина. 私リ Yeah, Lee? はい、 Ah, okay. Chinese You from China? はい、China China, okay. We from Ukraine. 私English I don't know Далі ми поїхали до готелю в місто Кіото.後半は体の動きを高める運動。今朝は太ももやお尻の筋肉を高めることが。 Вранці я прокинувся і вімкнув телевізор, а там ранкова зарядка. І в цей момент я раптом згадав дитинство. Той випадок, коли все японське, навіть утюг, називається Panasonic. Я вже чекаю на той блог. На рецепції купили тортові пакети, де можна поставити картку і буде на 16 днів 30 гігабайт. Цього буде достатньо для того, щоб бути постійно на зв'язку. Маршрут на день складений, і ми вирушили до всесвітньо відомого місця Фушіме-Інарі, яке розташоване в південній частині Кіото. В таксі в Японії все добре, друзі. Можете спокійно замовляти Uber. Дуже комфортне, дуже хороший сервіс, до речі, тому що порівняно із іншими таксі, які використовувалися раніше, це прям явно було помітно. Ось і сума до місця вийшла 4600 єнів. Досить людне місце, багато туристів. Фушімі-Інарі храм заснований ще у 8 столітті. Його алеї з 1000 торів стали одним із символів Кіото. Кожні ворота – це дар від компаній або людей, які просять про успіх і процвітання. Кажуть, тут понад 10 тисяч помаранчевих воріт. Ми не рахували. Але десь після 3000 починаєш розуміти, що назад уже пізно повертатись.
Якщо прийти рано вранці, це медитація. Якщо вдень, це соціальний експеримент, як зробити фото без туристів. Друзі, а зараз можемо спостерігати дерево хурми. Ось подивіться, як зростає хурма. Хурма активно вирощується в Японії. Дерева хурми з яскраво помаранчевими плодами часто можна побачити в садах храмів Кіото, на присадибних ділянках та в сільській місцевості навколо міста. А ось, здається, це фото котика, який був щойно я засняв на відео. Ну що, друзі, досить цікаве і корисне місце, тому що бачиш красу, а ще додатково тренуєш свої м'язи, тому що піднімаєшся до гори, і таким чином кардіо пропрацьовується просто дуже добре. Що ти вже купив? Я взагалі з самої гори взяв собі, бутилочку саке. Саке – японська рисова настоянка, натуральний алкогольний напій. Так що розйом. Після храмів і тисяч воріт ми знайшли ще одне святе місце – ресторан. This is our favorite sake. Favorite? Thank you. ありがとうございます。 Окей, ありがとうございます。 16. 16, ми пили 19. Дуже смачне, реально дуже Oolong смачне. tea, hot, very hot. Бачиш, він коричневий. どうぞ。ありがとうございます。 お待たせしました。焼き寿司です。 Дуже смачно.あ、YouTube? おー、YouTuber。Є. ぜひ、ロックアップ。 YouTube. Ukraine. Ukraine. Shevchenko, Andrei Shevchenko. Yeah, you know, yes. Yes. Nice. Mudorik. Ти попробуй. М'ясо дуже ніжне, можна їсти прямо губами. Дуже смачно. А саме головне, то є, мабуть, і традиційна страва, тому хочеться спробувати саме як в країні походження і готують. Якщо дуже часто їсти паличками, то можна прямо навчитися це робити дуже легко. Це було дуже смачно. Окей, thank you. Yeah, bye-bye. 110 євро. 4 людини обжерлись, куча м'яса, якісь супи, все на І було світі. дуже смачно, Це було дуже. дуже смачно, дуже естетично, кожному окремо готували. Дуже ніжне м'ясо, якесь непросте. І 110 євро, це на одного скільки? 30? Навіть менше, 28. 28 євро на одну людину. Це... І так естетично все. Це супер. Японія вразила мене настільки, що організм вирішив видати спецефект – нежить. Довелося тестувати місцеву фармацевтику. One? And one day, Yeah. Ну що, ось в аптеці купив від застуди якийсь препарат. ChatGPT пише, що досить хороший і дуже швидка дія. Бо ще дуже багато місць, які треба відвідати. Ще поїздка в Токіо. Ой, клас. Клас! Бо в будь-якому місці світу біг – це свобода руху. Далі я лікувався в готелі. Цікаві факти, які мене здивували, а саме ціни на паливо. В Японії бензин дешевший, ніж у більшості країн Європи. І це країні, яка майже не має власної нафти. А ще цікаво, на дорогах переважають авто місцевих виробників. Звісно, іноді трапляються німецькі авто, але Японія їздить на Японії. Японія – це країна, яка створює автомобілі для всього світу. Але найцікавіше, тут досі живе транспорт, який з'явився задовго до двигунів. І зараз я їду саме так. Не на гібриді, не на електро, а в рікші. Окей.
Рикша – це легка двоколісна коляска, яку тягне людина, широко розповсюджена в Азії. Також існують варіанти – велорикша на педалях та авторикша – тук-тук. І ми прямуємо до бамбукового лісу. Бамбук росте дуже швидко. Деякі види можуть додавати до метра за день. І стоячи тут, ти буквально знаходишся серед найвищої рослини у світі. Ось уже 4-й день в Кіото, і що дуже приємно, це те, що скрізь чисто, починаючи від парків, різних зон відпочинку, там, де є туристи, також ідеальна чистота. Зазвичай я по той бік камери, але цього разу Юра зробив мені фото, а Вовка зняв кілька кадрів на відео. Дякую їм за це. Як пройшла фотосесія ваша в Кіото? Тут така атмосфера, що вона може тільки добре пройти. А ну, батя, сюди, глянь. О, ні, чуть-чуть, так. Да, підійди ще чуть-чуть ближче. Да, отак стій. Ми вирушили на станцію, попереду Токіо. І поїзд, який тут вважається звичайним транспортом, розганяється майже до 300 км на годину. А дорогою нам пощастило. У вікні з'явилася Фудзі у всій своїй красі. Токіо – це місто, де живе понад 14 мільйонів людей, а разом із передмістями майже 37 мільйонів. Один із найбільших густонаселених мегаполісів світу. І перше місце, яке я хотів побачити, це перехрестя Шибуя, тому відразу поїхав туди. Щоб зняти ці красиві кадри з перехрестя, ви можете піднятися в ресторан чи кафешку поряд і замовити якісь коктейлі, насолоджуватись цим видом, зняти красиві кадри, фото та відео. Ну, виглядає просто дуже круто, як якийсь маленький мурашник такий. Японія – це не лише традиції, це ще й стиль. І я вирішив зробити собі подарунок – тренч від Йоші Ямамото. Бо інколи подорож має залишатись не тільки в пам'яті, а й в гардеробі. Йоші Ямамото купе. Ми зайшли у невеликий ресторан, бо хотіли спробувати справжні японські суші. Не ті, до яких звикли вдома, а ті, з яких усе почалося. Дивлячись на ці кадри, розумієш, у Японії собаки майже як діти, їм приділяють багато уваги. І видно, що це про турботу, а не просто про моду. Я дуже люблю переглядати фільми, але є історії, які запам'ятовуються на все життя. Одна з них – Хатіко. Це фільм про вірність, яка сильніша за час. І на честь головного героя в Токіо встановлено пам'ятник неподалік всесвітньо відомого перехрестя Шибуя. В основі фільму лежить реальна історія, що відбулася в Японії в 1920-х роках.
Прототипом головного героя був собака професора, який жив у Токіо. У Японію можна приїжджати знову і знову. Вона змінюється з кожною порою року і водночас залишається собою. Але зрештою ти повертаєшся сюди не лише за пейзажами. Мене дуже вразила Японія. Але не технології, не краєвиди. Найкрасивіше в Японії – це люди. Їхня щирість і доброта роблять будь-яку поїздку легкою і приємною. Давайте хоча б трішки частіше посміхатись, бути добрішими один до одного. І навіть цього достатньо, щоб світ став кращим.